тільки приїхали сюди на своєму велосипеді. Точно знаю, що багато хто з вас приїхав на своїх персональних автівках. Знаю про себе, що прийшла пішки, знаю про тих, хто намагався дістатися по громадським транспортом, але очевидно, що більшість відвідувачів сьогодні приїхали Uber-ом, так як цінують свій час, і вирішили дістатися сюди таким комфортним шляхом. І тому настільки символічно, що саме Uber у трикутнику влада, бізнес, громада, Uber як бізнес надає готові класні рішення і проводить Smart Mobility Hackathon, на якому, власне, виробляються нові моделі для транспортної інфраструктури. І це неймовірно круто, що цей хакатон проходив всю ніч. Я була тут вночі, я бачила ці команди. Зараз потерпіть ще трошки. Я запрошую вас всіх на сцену, запрошую на сцену команди Smart Mobility Hackathon від Uber. Будь ласка, приєднуйтесь до мене. І запрошую членів журі, які оцінювали роботу цих команд, які було дуже складно обрати серед найкращих рішень, які були запропоновані, але їм вдалося все ж таки це зробити. І, звісно, теж чергу запрошую Юрія Назарова, який підтримує всі наші інноваційні проекти, всі, весь наш рух Smart Mobility. Пане Юрію, чекаю на вас. І також чекаю на членів журі Smart Mobility Hackathon Ніколай Волкер, Марк Борис Андріянович, I invite you to come to me. Ілюса Гайдака, Олександра Дульченка і Дмитра Чешківського, а також Мула Лужлі, Анабель Діас. Прошу вас. І надаємо слово пану Юрію. Будемо раді почути вашу думку щодо того хакатону, який прийшов зараз. Ну і звісно, щодо того, як ціляться в життя ідеї цього хакатону. Ну, що я можу сказати, для мене проведення хакатону, як я вчора хлопцям говорив о 10-й ранку, це завжди найприємніша новина з моєї професійної кар'єри. Тобто це інноваційні ідеї, це люди, які мислять інноваційно, це потім реалізація. І що саме цікаво, це можливість стартапу стати єдинорогом. Тому що будь-який стартап саме про це і мріє. І, звичайно, якщо він стане єдинорогом, то може отримати приз. А особливо, коли такий хакатон відбувається під кураторством такої компанії, як Uber. Компанія Uber, яка по суті є флагманом у Smart Mobility. І я впевнений, що сьогодні переможе сильніший, я не знаю, до речі, хто це. Я думаю, дуже скоро ми знаємо, і мені буде дуже цікаво, як людина, яка відповідає за Smart City у Києві, впровадити ті інноваційні рішення для того, щоб трафік у нашому місті став дійсно комфортний для пішоходів, для велосипедистів, для автолюбителів. Отже, я дуже бажаю всім стартапам перемогти, я бажаю стати єдинорогами, і я бажаю, і я впевнений, що вони чудово провели час і серйозно доповнили той форум, який для нас є центральною подією. Як мешканки Києва, виключно щасливо чути, що ці рішення будуть втілені в реальність. І запрошую до слова Дмитра Чешковського, голову сектору інновацій Київ Smart City. Дуже дякую. Дякую всім командам. Насправді, останні 30 годин були для нас дуже цікаві. Кожні хакатони зі своєї сторони. Чесно, я не такий, як команда, я 4 години спав сьогодні, тому це вони красавчики сьогодні. Я хотів сказати, що цей хакатон був для нас дуже цікавим разом з компанією Uber, саме тому, що коли ми надаємо усім командам однаковий набір даних, і основна їх мета – знайти найкраще рішення для використання саме цих даних, тут саме те місце, де можна знайти саме той креатив, який проявляють наші команди, наші стартапи. Дуже дякую всім, передаю слово далі нашим членам журі. Дякую всім за роботу, хлопці, все було дуже круто. Say just a couple of words to encourage your teams even more than they already are. I don't know if it's possible, but still. So, my first, would you like to say a couple of words? I would like to say more than a couple of words. Thanks so much for this opportunity. I think Team Uber had an incredibly difficult
job today, but a very inspiring one as well. We heard so many great ideas from all of you guys. Thanks so much for sweating all day and some of you all night to deliver those presentations. We found all of them fascinating. And we were just discussing earlier on that every single presentation had at least one really cool idea. But in the end, we needed to do the choice. And it was difficult. One of the things I was really focusing on is how your idea connects with Uber movement data. Some of your ideas were brilliant, but the connection with the data wasn't entirely obvious. So this was one of my core criteria, and I can actually tell a bit more about which teams, and again, you all did a great job, but some teams, I think, really touched my heart and inspired me. I'm talking about team number one. Really cool and useful idea. I know from my own experience that inconvenience happens, and once it happens, you don't have many options, especially if you live in a huge town like this. So that one, I think, was very useful, and will give us some food for thought to see whether we can develop some of these ideas into an Uber experience. I personally really like the number five one, because it has to do with urban planning. Yes, a big round of applause. So it basically not just benefits us as consumers and users of an app, but also city planners, which was one of the ideas as well. I really liked also number six and number 10. Some really cool ideas. Congratulations, guys. But I'll let my colleagues add a couple of more words. Thank you. Thank you, Mark. Yes, so as Mark said, we were all pretty impressed by all the engineers and all the great work you guys have done in so short of time. I also just want to leave you with more like general remark, because as important as to have a great idea and to also like brilliantly execute on it, it's actually also important to like sell that idea. So where some of the presentations we've seen were like really good, had a very clear message, had like a clear branding for the product for the audience to basically remember the product. Some of the other presentations, they were actually like lacking with that like clear and punchy message. So as a general tip, if you use these presentations more often, try to make sure the presentation is easy to remember, it's easy to be clear what the product is about, and what the product is about. So, but thank you all. I think the Uber guys today received a very nice piece of feedback. So thank you all for that. Два слова хочу сказать про сегодняшнее мероприятие. Во-первых, было здорово посмотреть, как молодые умные ребята мыслят, как они подходят к решению проблемы. Это было невероятно. И, конечно, у меня тоже есть свои любимчики, команды, которые действительно решили проблему или хотя бы находятся на пути решения какой-то большой проблемы. Я называю это какая-то большая боль. И я бы выделил решение, связанное с дорогами. Это номер 7. Ребята... Продумали действительно очень толково, как может каждый горожанин, я бы сказал, даже пассивно, а не активно, за счет своего телефона, чувствуя которым вибрацию, при определенной корреляции находить, где ямы, где проблемы в городе, и тем самым наш город может улучшаться просто за счет того, что вы установили этот application, вы им пользуетесь, а у нас есть информация, чтобы сделать лучше. Номер 4.
прекрасная идея, потому что я тоже как отец испытываю эту боль и думаю, как же сделать так, чтобы ребенок безопасно мог прийти в школу, чтобы я мог отследить, что он попал туда, каким способом, кто его может привести. Это прекрасная идея, поэтому вам спасибо. Сегодня очень многие ребята из Убера хотят посмотреть город, и у них нету аппликейшенов под номером 11, который мог бы помочь им сформировать маршрут и вообще решить вот эту боль в городе Киеве. Поэтому спасибо, это классная тоже идея. Ну и как для любого урбаниста, для человека, который видит, как город должен сбалансированно развиваться, номер 5, конечно, прекрасное решение, и я думаю, что заслужит большого аплодисмента. Спасибо. It was a pleasure to receive such appreciation from head of shared rights in my worker in Central and Eastern Europe, and same thing for Mark Boris, head of public affairs in Central and Eastern Europe. Я також дякую пану Лі, заступнику голови Київської державної адміністрації, за таку високу оцінку команд. Започаю вже йому також хотіла надати слово Олександру Дудченку, заступнику директору комунального підприємства «Головний інформаційно-обчислювальний центр». Пане Сергію, будь ласка. Добрий день всім. Хотів поблагодарити Убер за організацію цього чудесного хакатона, за предоставлення даних. Хотілося б, щоб даних було більше. Ми, в принципі, там сьогодні це обсудили з представниками даної компанії. І хотів би немножечко там, в історію углубитися, хто знав Убер 10 років назад, да, і яка це компанія зараз. А починалось, в принципі, все з банальної проблеми, с хорошей идеей, с современных технологий, стартап перешел в хороший бизнес. И это качественный пример того, как мы должны развиваться, как мы должны улучшать нашу жизнь. Сегодня мы наблюдали за тем, как 11 команд находили чудесное решение проблем, но от уровня идеи нужно перейти к стартапу, от стартапа к бизнесу, только тогда это улучшит нашу жизнь, только тогда реально будет удобнее, комфортнее. Поэтому, ребята, сегодня вы, конечно, можете отоспаться, но завтра, пожалуйста, с новыми силами продолжайте. Удачи вам, и мы ждем от вас лучших сервисов. Моє задоволення передати слово голові журі, яка нарешті оголосить переможця Smart Mobility Hackathon-у. Всі готові, ніхто не знає, що крім них. Зараз дружимо всі і чекаємо. And it's my pleasure to hand over the mic to Anna Rodriguez, Head of Operations in Europe, Middle East and Africa. Ms. Anna, please. Thank you. So, indeed, I have the honor of announcing who is going to take the prize. And I don't want to take too much time. I'm sure all of you are very anxious to know after 37 hours of work here. But I want to emphasize once more our appreciation for the work that you have put in this. We were really inspired by your commitment, by your creativity, and definitely me personally by the passion and the ownership that you took in your projects. So keep pushing, no matter what the outcome of this contest is, keep pushing, because we do have serious problems to solve, and we need people to help to solve them. So, we mention now the three teams that made it to the top, basically, the three best teams, and after that, the winner. And my colleagues have already mentioned some of the reasons behind these teams. So these teams, not in order, were team number one, team number four, and team number five. Big applause, because they all did fantastic. And the winner is team number five. Woo!
учасників цього конкурсу. Вітаємо переможців. Ви знаєте, я стояла поруч з ними, поки відбувалася церемонія. І тішилась тому, як здорово, що тут на сцені знаходяться представники наймолодшого покоління учасників Київ Смарт Сіті Форуму. А це означає, що ми йдемо правильною дорогою, і вже завтра вони підростатимуть, підказуватимуть нам найкращі інноваційні ідеї, і ми будемо і далі рухатись у ногу з часом, роблячи наші міста ще більш комфортними та безпечними і зручними для проживання. Дорогі друзі, наш форум не закінчується, не хочеться казати, що ми підводимо риску і маємо розходитись, тому що ми ще не розходимось, ми продовжуємо спілкуватися неформально, а найголовніше – це те, що все, що ми сьогодні почули, дізнались, перетілюються наші думки, серця і справи. І людство невпинно йде до діджиталізації усіх сфер свого життя, тому що тоді він закон еволюції. Тож, дякуємо вам дуже за все, дякуємо нашій чудовій Марії Назаровій, дякуємо Юрію Назару, усій команді членів журі, всім учасникам, які брали у конкурсі участь. І бажаємо успіху та натхнення. Ми не кажемо до побачення, ми кажемо до зустрічі ось-ось вже за рогом, вже за хвилину, вже за мить. Па-па! For your experience, for sharing your knowledge and everything that you brought with you today to this Kyiv City Forum of 2019. Wish you good luck in all your further projects, and you are always welcome in Ukraine and Kyiv. We are always happy to share your experience with you and to make our cities even better for living on our land. Dear members of jury, we ask you to stay on the stage for taking a general picture to remember this moment, so please come back if you already have left the stage. Дорогі члени журі, будь ласка, поверніться на сцену для того, щоб ми могли зробити спільне фото на згадку про сьогоднішню церемонію, про сьогоднішню подію. Enjoy the continuation of the evening and of the event.
You are always welcome here in Ukraine. Please let your inspiration grow day by day. Дякую вашим всім учасникам, всім колегам, всім модераторам, менторам, спікерам, організаторам, спонсорам та партнерам. І, звичайно ж, ми мріємо вже до наступного події, яка відбудеться, ми сподіваємось, традиційно наступного року. І будемо знову називати наші спільні успіхи у діджиталізації, смартуванні наших рідних міст, для того, щоб життя ставало ще краще. Ми також дякуємо всій команді з Лапціки форуму, всіх, хто були за кадром, всі наші хостес, всі ті, хто допомагали.